Продовжується програма «Ранок на Алтаві». Раді, що до нас постійно приєднуються нові глядачі. Тож, нещодавно, на минулих вихідних, було відкриття мотосезону. Ми впевнені, що більшість полтавців бачили цей драйв цих байкерів, які просто їхали та доставляли насолоду всьому місту. Так, ну і звісно, ми поговоримо про те, які ще заходи будуть впродовж літа, і детальніше поспілкуємось про відкриття мотосезону з організаторами заходу «Колосальний мотофест». В основному будемо говорити сьогодні про нього, тож давайте знайомитись: Сергій Старостенко та Олександр Гуменюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо з початком мотосезону. Дякуємо. Як взагалі відбувається підготовка до відкриття? У кожного мотоцикліста по-своєму так готує. Ну, звісно, починається все з відкриття гаража і обслуговування техніки, тому що необслужена техніка не має права виїхати на дорогу. Ну, з кожним роком ми так розуміємо, що спільнота, оця мотоспільнота зростає, тому що цього року, дійсно, як правильно сказав Влад, усі бачили, що чисельність була дуже велика учасників, так? Так, з кожним роком нас стає все більше і більше, більше стає однодумців, які приєднуються до нас. І масштаби, так сказати, колективів не тільки в Полтаві, а й в області, в районах чисельно збільшуються набагато. Що це таке взагалі? Це стиль життя, це хобі, захоплення. Як ви можете, щодо вас, охарактеризувати? Що для вас це? Як давно ви захоплюєтесь цим? Так для кожного це своє. Для когось це стиль життя, для когось це хобі, для когось захоплення. Для когось це просто як транспорт для пересування. Угу. Кожен прислідує свої цілі. Ну, для нас це, напевне, стиль життя, я так вважаю. Один із напрямків, так можна сказати. Діяльності, да. Так? А для когось це просто, можна, як сказати, ще похвастатися. Угу. Чи взимку ви відчуваєте цю недостачу адреналіну? Як компенсуєте? Некоторі зимою їздять. Взимку також, да, так? Да. Ну, все ж таки, більша частина, напевно, на зиму, там, особливо, якщо такі засніжені дні, то залишає все ж таки техніку в гаражі, так? Ну, понятно. Ну, я маю в виду екстремальні види мотоспорту, от, які Зимою теж проводиться багато різних заходів мотоциклетних таких. Зимою проводиться українська мотоконференція. В цьому році вона проводилась в Черкасах, де були змагання на кросових мотоциклах, квадроциклах. Наш клуб теж був заявлений, там виступали, зайняли третє місце. Це на квадроциклах Максим у нас виступав. От так, звісно, не вистачає, якби, напевно, якби мотоцикла зимою, ну, як сезон відкатав, кажуть, так ставиш, думаєш, ну, скільки тут, 3 місяці, ще зараз все бистренько, і... А потім так пройшло там 2-3 неділі, ти вже так, боже, якийсь такий тебе дискомфорт, починається. Організм хоче драйву цього. Зараз з відкриттям сезону ви кожного дня пересуваєтесь на цьому транспорті, чи все ж таки там тільки на певні заходи виїжджаєте? Як? Ну, якщо вільний час є, то і кожного дня. Угу. А якщо буває так, що не дуже виходить так, щоб кожного дня виїжджати. Ну, хотілося б кожного. Ну, звісно. А де, як взагалі ось любителі мотоспорту дізнавалися про те, що буде відкриття? У вас є сторінка в соціальних мережах, так? Де ви спілкуєтесь? Ну, мотоспільнота достатньо плотно общается, и, допустим, если какое-то событие, сразу весточка разносится моментально, буквально там за один день все знают, где, что, когда происходит, там, и все собираются, приезжают, это интересно, ну, однодумцы, завжди разом. Зараз можемо, до речі, переглянути фотографії з відкриття. Це 20 квітня, як це було в суботу, так? Тобто це була колона. Звідки і куди вона рухалась? Колона рухалась у нас по, як можна сказати, по маршруту кільцевого, по центральних вулицях міста, по колу, і кінцевим маршрутом у нас, кінцева зупинка у нас була торговий центр «Екватор», де проходила наша концертно-розважальна програма. Там і велосипедисти відкривали сезон, і нас, якби, ми як в місті об'єдналися з ними. Ми змагалися, хто швидше, так?
От щодо сприйняття людей, от ми з цього власне і почали, що всі були в захваті, так як сказав Влад, додавалось людям настрою, але відношення є різне от до мотоциклів взагалі, тому що деякі вважають, що це люди, які їздять на мотоциклах, що в них немає взагалі межі, що вони там готові там дуже швидко їхати, що це небезпечно. От спростуйте це. Правду кажуть. Правду кажуть. Але це все ж таки вже в крові, мабуть. Без цього ніяк. Для кожного різне, розумієте? Для когось виїхати, і ми ж перед цим розмовляли, як розказували, що для когось це стиль життя, для когось це хобі, для когось це просто там якась мрія дитинства. Ну, кожен получає задоволення від різної швидкості, від різних там, від різного стилю пересування на мотоциклі, розумієте? Для когось 200 кілометрів розігнатися, там це вже, кажеться, така скорість, що вже все. Комусь 300 мало. Ну, Комусь у місті хочеться поїхати 200, там, і він вважає, що це круто, класно, якби, на себе увагу якби, звертати. Так. Mm-hmm. А комусь просто тихенько десь проїхатись за містом. Там. Тут таке, ну, поєднувати. Є різні люди, різні якби, характери людей, різні. Кожен отримує свої емоції від... Від свого, так сказати. Ну, взагалі спорт вважається таким небезпечним, так? Як не переступити цю межу? Як не стати просто фанатиком, щоб потім не було якихось таких неприємних наслідків? Треба бути, можливо, екіпіровка якась повинна бути, чи наприклад, просто чергу, дотримуватись правил. Взагалі, потрібно навчитися думати і оцінювати свої ресурси. Тобто зараз от молодим нашим глядачам, які зацікавляться, так і, можливо, пов'яжуть також своє життя з мотоспортом. Хочемо сказати, що не потрібно ризикувати, так, потрібно все обдумано робити. Якщо хочеться займатися, дійсно, можна отримати задоволення навіть від невеликих так, швидкостей. Ну, так, звісно, потрібно добре обдумати свої захоплення, підготуватися до цього і... Це не так просто, що от купити мотоцикл, сісти і поїхати. Ну, тут дуже багато всяких є нюансів, на які потрібно звертати увагу. І це якби не печально, це звучить, ну, дуже багато аварій трапляється іменно на початку сезону, коли багато виїжджає людей новеньких на дорогу, які так? не зовсім розуміють, куди вони виїхали, і не дають якби собі. В тому, що вони роблять, і от таких случаїв дуже багато буває. Так, ну маємо надію, що всі, хто вирішили все ж таки спробувати, так, вони 100 разів подумають, перш ніж це зробити. І якщо хочеться, якщо є бажання, то нічого не завадить потихеньку реалізовувати свою мрію. Про колосальний мотофест все ж таки хочеться поговорити. З відкриттям мотосезону розпочинаються і заходи. Буде він в червні, так, цей мотофест, але ми так завчасно хочемо підготувати і проанонсувати. Значить, 27, 28, 29, 30 июня у нас під Полтавою в Петровці состоїться колосальний мотофест. Традиційний, так? Да, він вже буде проходити третій рік підряд. Звезд цього фестивалю ми поки не відкриваємо. Я думаю, що ми зустрінемося з вами в прямому ефірі ще раз. Напередодні, так. Вот. Могу сказать, что предыдущие два фестиваля посетили такие гости, как Браты Гадюкины, Ляпис 98, Виктор Павлик со своим мегадрайвовым гуртом Павлик Овердрайв, От Винта, Табула Раса, Ричи Колючий и багато інших виконавців, які, ну, сприймаються, яким реклама не потрібна. Так, а в чому взагалі фішка? Це музичний фестиваль, але всі якби з'їжджають туди на байках, чи от в чому основна ідея? Так, це мотофестиваль музичний. Це розуміти, як табір для дорослих на вихідні. Це для байкерів є така традиція от організовувати такі фестивалі. Вони проводяться кожної неділі спочатку, напевно, з травня місяця, кожної неділі в різних містах України. І це є як фішкою для клубу, для міста проводити фестиваль
формату, ну, гарно такого великого формату. От, і програма не тільки заключається, що це концерт. Там все розписується з самого підйому до самої пізньої ночі. Всі, кожна година, кожна хвилина розписується. Потрібно людей зацікавити, потрібно людям показати, чого ми іменно хочемо, щоб вони до нас приїхали. Не тільки за те, що у нас концерт хороший і відомі рок-гурти виступають. Показати людям міста, музеї, пам'ятки архітектури. Так от. З'їжджається з усієї України, так? Конечно. З України, з Білорусі приїжджали, з Росії в минулому році теж приїжджали байкери до нас. Можна сказати, що наш фестиваль вже міжнародний. Також, да, так? Да, да. Інформацію розповсюджуєте через інтернет, так, як правило, запрошуєте? Та не тільки. Ну, везде. На фестивалях, в інтернеті, на телевіденні, на радіо. Афіши по городу. Скрізь дає можливість, так? Да, да, да. Флаєра роздаємо по фестивалям, їздимо там, общаємося з людьми непосредственно. B2B, виходить таке. А скільки учасників було минулого року? Ну, близько 2000. Біля. І ви чекаєте в цьому році, так? Не менше? Ну, чекаємо більше. Більше. Не менше. Близько 2000 було зареєстрованих. А, ну, якщо ми запрошені були гості персональні, і, ну, дуже, ну, було близько, навіть 3000 ми рахували було. Супер. Тобто потрібно реєструватися завчасно, щоб добре, з комфортом. Тобто це місця для проживання чи для чого потрібна місць реєстрація? Місць вже немає для проживання вже на базі. Немає. Їх ще не було, ще, напевно, в лютому місяці. Ближайші гостиниці всі зарезервовані, так що... Так активно вже йде. Так, да. Да, я вчора групу, не групу, а события создал. Ми ще не почали рекламувати це событие. Уже більше сотні людей зареєструвалися там в Фейсбуці. Ну, це ще раз підтверджує, що все ж таки мотоспільнота в нас така активна і сильна. Чисельна. Спілкуєтесь, я так розумію, з байкерами з усієї України, тобто така міжнародна співпраця виходить, так? Так, ну, звісно, на фестивалях вже зустрічаємось. Так, як до нас приїжджають на фестиваль, так і ми їздимо по різних фестивалях. Знайомимось якби з новими людьми, з організаторами фестивалів, обмінюємося якимось досвідом, спілкуємось. Це теж така практика і цікава така, цікаві такі моменти, де щось нове, якби от когось узнати. Головна подія – це колосальний мотофест, а ще ось якісь невеличкі заходи протягом сезону відбуваються. От ви казали, що зробили подію так в Фейсбуці. Це також якась якийсь з'їзд? Ні-ні-ні, це стосується іменно фестиваля. Тобто я відкрив событие, на котором люди, в котором люди регистрируются, отмечают пайду, интересуют и так далее. Вот, там мы будем же оглашать весь список. Це дуже багато заходів на протязі року, але вони так наперед не плануються. Це так, ми, наприклад, там, нам з поліції набрали, вони там проводять якийсь заход. Приїжджаємо, приїздимо там до них клубом. Ну, потім дитячий будинок і їдемо, там збираємось, там, плануємо якусь зустріч, теж їдемо. Ну, такі заходи вони плануються на протязі сезону, вони, ну, заздалегідь не плануються. Ну, основний масштабний, так, ми про нього поговорили, кінець червня, так, з 27-го початок, колосальний мотофест. Слідкуйте, ми зрозуміли, що соцмережі, от зараз, мабуть, найактивніше спілкуються люди в соцмережах, через соцмережі вони бачать, можливо, фотографії, вони спілкуються, відмічають своїх друзів, і таким чином все ж таки розвивається цей спорт. Дякуємо. Дякуємо вам за спілкування. Бажаємо класного сезону. Будемо чекати вас вже напередодні фестивалю. Так? Поговоримо ще раз, можливо, змотивуємо. Можливо, вже і місць не буде, але хоча б молодь змотивуємо тим, що варто займатися, але з розумом, і тоді буде кайф по-справжньому. Так.